Дуже часто люди задають питання, чому в Україні сталася війна? Чому Україна не може піднятися з колін? Чому така економіка? Чому такі дороги? Чому у нас навіть звірів немає в лісі? Та риби немає в річках? Чому такі речі з Україною? І знаєте, люди, послухайте, що люди говорять на вулиці. Вони говорять, тому що мають бути у владу, влада винувата. Хто в нас винуватий, скажіть мені? Влада винувата, правда? Були владі сині, були винуваті. Прийшли білі, винуваті. Прийдуть знову коричневі, винуваті. Прийдуть чорні, винуваті. Прийдуть, чуть не сказав, голубі. От. Ну, сині такі, блакитні, теж винуваті будуть. Да? Хто б не був, завжди винуватий. Але давайте сьогодні Бог дає пророчецьке слово для нас, щоб ми розуміли, хто сьогодні несе і повинен нести відповідальність, і чому такі речі стаються в Україні. Чому такі речі, щоб ми знали, що відповісти людям. Щоб ми не піддакували людям. І розуміли, що ще 150 виборів нічого не змінять. Чи ще парламентських, президентських нічого не змінять в Україні. Я хотів би, щоб ми розуміли глибоко ці речі. І в Біблії, в Слові Божому є відповідь на ці питання. І ми читаємо Осії 4 розділ. Слово Боже сьогодні для народу України. Слушайте Слово Господнє, сини Ізраїлєві і сини України. Ібо суд у Господа з жителями цієї землі. Не з властю, а з жителями цієї землі, включає власть всіх. Потому что нет ни истины, ни милосердия, ни богопознания на земле. Клятва, обман, убийство, воровство, прелюбодейство крайне распространилось. И кровопролитие следует за кровопролитием. Зато восплачет земля сия, изнемогут все живущие на ней со зверями полевыми и птицами небесными, даже и рыбы морские погибнут. Но никто не спорь, никто не обличай другого. И твой народ, как спорящие со священником. И Библия говорит нам, люди, как спорящие со священником, они не хотят чути, что говорится с кафедры. Люди хотят чути, что говорится с голубого змея, да, с голубого экрана. От люди хотят звідки чути. Або з тайного змія, шипящого, це інтернет. Ось звідки люди хочуть чути. І Біблія говорить, ти не спорь. Тобто, не вступай і не звинувачуй, і не входь в звинувачення. Ви любу тему зацепіть на вулиці. Чим вона закінчиться? Винувата влада. А що Біблія говорить? Чому це горе постигає? Чому це постигло наш народ, горе? Чому цю біду наш постигло? Біблія говорить, тому що є клятва. А клятва це що? Це прокляття, це матюки. Ви пройдіть на вулиці, молоді люди йдуть, і жінки, і старші, кожних 10 метрів матюк. Скажіть сьогодні тим людям, якщо у вас є сусід чи ваші ближні, не проклинай землю, яку Бог створив святою. Бог створив землю святою, не проклинай її своїми матюками. Тому що оскверняється земля. Далі йде обман. Сплошь рядом обман. Ми поїхали Патрем Юрій Цивлюком на авторинок. Ви знаєте, я ніколи не бачив стільки обману в одному місці. 90% мінімум. Слухайте, стоїть такий чоловік собі такими очами блакитними. Машині 10 років. Вся облізла. Руль стерти. Пороги стерти. 40 тисяч пробіга і ні одної покраски. І стоїть і улибається. Представляєте? І кожна машина практично. В Україні взагалі нема ні одної машини з великим пробігом. Ні одної. В Україні всі машини без покрасок, без аварій, без пробіга, без нічого. 90% обману. З 5 тисяч машин 4900 обману. Слухайте, яке благословіння буде, коли обман, Біблія говорить, це обман, це гріх, це беззаконня. Не можна обманювати. Колись у нас це було на ринках, пам'ятаєте, чи ні? Сьогодні на ринок прийдете. Ваги обов'язково будуть на 50, на 100 грам буде. Ну постав ціну більш, іди продавай. Ні, ціну меншу. Плюс обман. Я недавно купив цемент.
не хватає 7 кілограм мішку. Я звернувся назад до покупця, до продавця. Він говорить, а як я продам, якщо я чесно наложу туди, воно буде дорого стояти. Я говорю, підожди, я хочу купити чесно. Він говорить, я чесно не можу тобі продати. Я не можу тобі чесно продати. Зварте, ні в одному мішку цемента в Україні немає точної ваги. Зварте, попробуйте. Мінімум 5-7 кілограм немає. Якщо 3 кілограми не буде, ви щасливі. Обман. Обман. Далі Біблія говорить, що убійство. Убійство. Послухайте, ми сьогодні говоримо, за 2 роки у війні загинуло у нас 7 тисяч людей. Але на дорогах України 80% по п'янці загинуло щороку, гине 7 тисяч чоловік. 7 тисяч. То коли йде війна, у нас загинуло вже 14 тисяч. І ще 100 тисяч від горілки, на побутових, на інших речах. 114 тисяч положив зелений змій. Уже. За 2 роки. 114 тисяч! І ніхто про це не говорить. Всі кричать тільки про війну. А 114 тисяч сиріт, батьків, чоловіків, жінок, які залишилися без нічого. Чому ніхто не говорить? А водочку куди дінеш? Рекламу де з неї забрати? Беззаконня твориться. Вбивство. А скільки абортів зроблено в наших абортаріях? Скільки вбивств зроблено в Україні? Далі Біблія говориться, прелюбодійство. Ви послухайте, що сьогодні говорять люди. Чоловіки в понеділок приходять, чи вони хваляться, як вони жінку обдурили. А жінки як чоловіків обдурили. Скільки він мав дівчат, а скільки він в порнографії лазив, а скільки він беззаконня творив. Біблія говорить, от Господь Бог судиться землею, і за то земля восплаче. За те заплаче земля. І поміняють, слухайте, говорить, поміняємо вибори. Да? Був блудник у влади, поставимо на злодія. І що поміняється? І злодія поміняли на брехуна, а із брехуна на убивцю. І що поміняється, скажіть мені? Треба покаяння. Покаяння потрібно. Щоб народ покаявся і зупинився. І Біблія говорить далі, навіть звірів не стало. Подіть сьогодні, побачите, у нас сьогодні звіра побачити важко, рибу важко. У Дніпрі, над Дніпром хтось ходив, я маю привичку ходити над Дніпром. І 100 рибаків один зловить отаку от рибище таке одне тільки. Навіть риби немає. Риба вмирає від проклять людей. Тому сьогодні тільки один вихід. І знаєте, що люди говорять, спорять і звинувачують один одного. І Біблія говорить, навіть священників звинувачують. Я знаю, що це пророчеське слово не подобається людям. О, не подобається це слово. Хотілося б звинуватити когось, десь там. О, він винуватий, той винуватий. Винуваті гріхи наші, гріхи наших сусідів, наших рідних, гріхи народу нашого. І тому Бог судиться землею нашою. Є один вихід тільки. Покаяння. Коли чуєш, що твої хтось з близьких знайомих матюкається, краде, обмане, прелюбодействує, скажи, слухай, не проклинай мою землю, де я живу. Бо тут жити моїм дітям, моїм батькам. Це за тебе це беззаконня. За тебе в нас такі дороги, за тебе в нас інфляція, за тебе в нас такий курс долара, через тебе в нас війна знаходиться. Через матюршинників, через брехунів, через обманщиків, через перелюбників у нас твориться така біда. Бог судиться з нами. І знаєте, ніякі вибори не поможуть, якщо людина попала або народ попав в руки Божі. Не поможе нічого. Тому я хотів би сьогодні запропонувати одну просту молитву, покаятися за наш народ. Братя сестри, мені часом говорять, да, ти так строго говориш. Тому я люблю свій народ. Справжній лікар, коли бачить нарив, то він що зробить? Його вскриє, правда чи ні? Поганий лікар дасть таблетку, щоб випити, і хай далі гниє цей нарив. Браття, сестри, я хотів би, для чого я говорю це пророчське слово? Бог відкрив мені і сказав, говори це слово, скажи людям, щоб ми не участвували в цих спорах і не думали, що ми змінимо чимось. Тільки покаянням. Щоб ми розносили цю новину і сказали людям, як Іона, який ходив по землі Ніневіцької, покайтеся, і Бог може змилується над нашою землею. Бог може змилується над нашою землею. П'янство, обман, беззаконня, перелюбство – ось що переслідує сьогодні наш народ.
Але є Ісус Христос, Його свята кров, який може простити нас і очистити. Давайте ми як священники. І не будемо як би спорящими священниками, а давайте станемо заступничеством за наш народ. І Бог може простити, зупинити і благословити наш народ, нашу Україну, яку я дуже люблю. Але я знаю, Бог любить всіх. Я знаю. Бог любить всіх, но прощає тільки тих, хто каються. І без покаяння нема прощення. Немає без покаяння прощення. Тому давайте ми покаємося за Україну. Господи Бог мій. Ми просимо сьогодні в ім'я Ісуса Христа, Сина Твого, який вмер на Голгофі за нас і за народ наш. Ми просимо, Господь, прости, прости, прости. Прости ці беззаконня, які лються річками, Господь. Ці мільйони, мільйони, мільйони матюків, де проклинають батьків, проклинають один одного, проклинають і тебе, Господь. Прости. Я молю тебе за цей обман, який існує в наших магазинах, в наших базарах, один з одним, на роботах, в бізнесі. Прости, Господь. Я прошу тебе за ці вбивства, Господь. Коли вбивають, Господь, тільки через похоть, аби тільки напитися, а потім без свідомості, без розуміння вбивають, наїжджаючи на пішоходів, на людей, наїжджаючи один на одного, вбиваючи тисячі, тисячі, тисячі людей. Прости, Господь. Я прошу тебе, Господь, за прелюбників. Прости, Господь, які зраджують і не тільки не соромляться цього, а хваляться цим. Прости, Господь. Хваляться порнографіями. Хваляться своїми походеньками. Хваляться своїм беззаконням. Прости, Господь. А потім спорять і шукають винуватого. І навіть хватає наглості спорити з священниками. Прости, Господь, прости, Господь, і помилуй нашу Україну. Боже милосердне, ми просимо, прости нам за наші міста, села, за наші сім'ї, нашу родину, нашу країну, нашу владу, наш народ. Прости, Господь, і торжествуй на цій землі, Господі. Я знаю, Господь, нема ніякого викупу за ці беззаконня, бо їх сильно багато. Але є вихід. Це жертва Ісуса Христа. Це кров Сина Твого, Господа Ісуса. Господі, ми просимо, прости, очисти і благослови. Прости, помилуй і благослови. Давайте ми разом скажемо, прости, помилуй і благослови. Прости, помилуй і благослови. Прости, помилуй і благослови. І хай Бог царствує над нами. Давайте ми встанемо. Боже Святой, давайте ще один куплет, один приспів. Давайте ми провозгласимо, щоб Бог царствував над нашою землею. Щоб Бог царствував над Україною. А хай цей гріх буде знятий, зникнутий. Браті, сестри, і глибоко розумні люди, глибоко інтелігентні люди вже розуміють, немає виходу. Слухайте, нам позичать 100 мільярдів, нічого це не поможе. Нам прийшлють сюди спеціалістів з різних країн, нічого це не поможе. Нам дадуть якісь технології, нічого це не поможе. Покаяння. Кожен за свій гріх. Покаяння. Кожен за свій гріх. Зміниться ситуацію кардинально. Германія, яка була розрушена вщент практично, вона публічно покаялася. Сотні країн, які вступали в війни, в біди, які мали якісь проблеми, вони каялися. І Бог піднімав їх. І Бог підніме. І Бог благословить. Я скажу вам, нема ні одної країни язичницької, мусульманської, нема ні одної країни європейської, де було стільки матюків, горілки, блуда і нечестя, як ісконно християнсько русько-православна страна. Нема стільки беззаконня.
Тому сьогодні я закликаю, і Слово Боже, пророчеське Слово звучить від священника. Церква і народ України повинен покаятися перед Богом, і Бог простить, благословить, і восторжествує, і будемо благословенні ми і наш народ во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Поклонися Господу! Алілуя! Заєдині і среди тьми.